14 жовтня в домівках мешканців вулиць Коцюбинського, Польової та провулку Котельникова відсутня вода. Причина – порив водопроводу в одному з колодязів. Заява про аварію надійшла до диспетчерської Слов'янського міськводоканалу в той же день. Ще кілька днів поспіль жителі телефонували до водоканалу, намагаючись з'ясувати, коли ж нарешті з водопровідних кранів потече довгоочікувана водичка. У нас пориви постійно на вулиці, на переулці. І знову порив внизу. Люди жаловались, не приїжджали сперва. Сьогодні приїхали, розрили і опять уїхали. Закривають воду, і ми сидимо без води цілими сутками. Вечером, якщо включають, напор такий, що не покупатися, не постирати, нічого не можна. Самі робочі кажуть, у нас нічим ремонтувати. Забивають чопики дерев'яні, і все, на цьому ремонт закінчений. Напротив мене там три рази чи чотири проривала вода. І постійно заб'ють чопики, уїхали, і все. З четверга прорвало, під напором вода йде, у деяких людей через вулицю в погребах вода стоїть. Приїхавши 21 жовтня на місце аварії, ми побачили трактор і вириту траншею. Невдовзі під'їхала бригада міськводоканалу. В чому причина аварії? Труба стара. І що ви намірені робити? Врізку міняти. Замену труби сейчас будем. Полностью переваривать, замену трубы привести. А материал есть у вас для этого? Да, есть. А когда планируете закончить работу? Ну, пока если у нас все есть, на сегодня планируем вообще. Сегодня к вечеру? Да, если ничего не помешает, сегодня к вечеру. Техніку для ремонту водоканальникам довелося позичати у локомотивного депо. Начебто для ліквідації аварії є і матеріали. Аж тут з'ясувалося, що немає кому проводити зварювальні роботи. У штаті комунального міськводоканалу зварювальник є, але недосвідчений. На цій ділянці водопровід ремонтують не вперше. Зазвичай ремонтували за допомогою дерев'яного чопика. Цього разу ситуація набагато складніша.